14:00 на годинниках. Це новини на Інтері. Моє ім'я Ольга Сас. Вітаю. В Україні тривають позачергові вибори до Верховної Ради. Дільниці відчинилися о 8 годині ранку і працюватимуть до 8 вечора. Голосування відбувається за змішаною виборчою системою. 225 депутатів пройдуть за закритими списками, 199 – за мажоритарною системою в одномандатних округах. І більше про перебіг голосування розповість Катерина Сривкова. Вона працює у ЦВК. Катю, які новини на цю годину? Що відомо про явку виборців? Олю, вітаю. До Центру виборчкому і далі надходить попередня інформація щодо перебігу волевиявлення. Наразі ми маємо дані про активність виборців станом на 12-ту годину. За офіційною інформацією ЦВК, це понад 20%. Найактивніше голосували у Центральному та Східному регіонах. Серед лідерів Чернігівська, Полтавська, Дніпропетровська та Кіровоградська області. Високу активність показала і Луганщина. Там дільниці відвідали понад 25% виборців і ще 23%, зокрема, у Запорізькій області. Найнижчу явку традиційно демонструє Західна Україна, зокрема Чернівецька область. Там проголосували поки що лише понад 12% виборців. У Центрвиборчкомі зазначили, що вибори проходять у штатному режимі. Поки що, порівняно з президентськими виборами, явка трохи нижча. Проте у ЦВК сподівається, що до вечора цей показник зросте. Наступний брифінг відбудеться о 18-й годині. Тоді ж обіцяють анонсувати і оприлюднити оновлення дані щодо активності виборців, тож слідкуйте за новинами у наступних випусках. Оля. Дякую тобі, Катю. Це була Катерина Сривкова з останніми даними із Центрвиборчкому. Президент України Володимир Зеленський уже проголосував на дострокових виборах до Верховної Ради. Разом з дружиною він відвідав дільницю в Оболонському районі столиці. Доки глава держави туди йшов, містяни простягали йому папірці з проханнями. Президент навіть загубив у юрбі свою дружину. Зеленський заявив, що очікує чесного та справедливого результату виборів. Прем'єр-міністр Володимир Гройсман проголосував у Вінниці. На дільницю теж прийшов разом з дружиною. Очільник уряду вважає, після виборів українці повинні отримати те, за що голосували. А всі їхні сподівання мають справдитись через дії політиків. У людей є багато надій. І дуже важливо, щоб кожні вибори приносили не просто надії, а надії, які потім реалізуються, і люди отримують врешті те, за що вони голосували. Дуже важливо для кожної людини розуміти, що від кожного з нас залежить, яким буде завтра. Одним із перших до виборчого процесу долучилися представники опозиційної платформи «За життя». Лідери політсили підкреслили, вони проголосували за мир у державі, закликали до цього і українців. Я проголосував за мир, проголосував за людське життя. Сподіваюся, що те, що ми зробимо найближчим часом, а ми зробимо примирення, завершення конфлікту, завершення війни, ми зменшимо комунальні тарифи, ми зменшимо все те, що зараз відкинуло людей до бідності. І це наше завдання. Я думаю, що все буде добре. Україні все буде добре. Сьогодні треба вибирати мир. Сьогодні не треба більше нікого за що агітувати. Люди вже все знають. Саме важливе прийти і виконати свій громадянський долг. І дуже важливо перед тим, як йти на вибори, відкрити холодильник і подивитися внимательно в свій холодильник. Тому я вірю в те, що сьогодні буде дуже удачний для України день. Для всіх нас. И вообще для как бы, того, чтобы изменить страну. Я сегодня пришел голосовать за мир. Но я голосовал не только за мир, я голосовал против войны. Потому что война отбирает будущее украинских детей. Война выталкивает миллионы украинцев на работу за границей. И поэтому я убежден, что сегодня каждый украинец должен проголосовать против войны, проголосовать за мир. Голосували представники опозиційної платформи «За життя» не лише в столиці. Зокрема, народний депутат Наталія Королевська віддала свій голос на дільниці у Слов'янську, що на Донеччині. Туди приїхала із чоловіком. За мир, за життя, за те, щоб наші діти жили під мирним небом, гордились своєю країною, вірили в завтрашній день. Тисячі людей останні місяці обращались только с одним – вернуть мир в нашу украинскую землю. Сегодня здесь, в центре Донбасса, мы, конечно, голосуем за мир.
Від ранку до правоохоронних органів надійшло понад 6 сотень повідомлень про порушення виборчого процесу. Переважно вони пов'язані з незаконною агітацією. Загалом за сьогодні відкрили 10 кримінальних проваджень на Одещині та Херсонщині. Надійшли виклики про замінування виборчих дільниць, однак інформація виявилася хибною. Правоохоронці наголошують, в Україні заборонено фотографувати та демонструвати заповнений бюлетень. Заходити до кабінки разом з іншими громадянами, крім дітей до 18 років, не можна також виносити бюлетень за межі дільниці, передавати його іншим виборцям, голосувати не за себе та агітувати. І вже завершилося волевиявлення на виборчому окрузі в Австралії. Там проголосували 57 діаспорців. Зачинилися дільниці також у Японії та Південній Кореї. Останньою зачиниться в Сан-Франциско о 6 ранку понеділка. За даними ЦВК, за межами України працюватимуть 102 пункти для голосувань. Вони становлять єдиний закордонний виборчий округ. На президентських перегонах у травні його відвідали майже 500 000 громадян. Біля міста Щастя на Луганщині четверо українських військових підірвалися на невідомому вибуховому пристрої. Двоє загинули на місці, ще двох ушпиталили. Про це повідомляє прес-служба операції об'єднаних сил. Кажуть, наразі стан здоров'я поранених задовільний. Такі новини маємо на цю годину. Про оновлену картину дня поговоримо і о 18:00. Не пропустіть.